Вітаю вас на каналі «Погляд Марійки». І сьогодні у нас дивовижний садочок, в якому ростуть прекрасні квіти, а також рослинки, які дають корисні плоди. Деякі ви можете сьогодні побачити в цьому відео. Я недавно, я збирав позавчора, вроді збирав. А що вони такі зелені вже чи ні? Ні, то не фіолет. Це на приватку. А це вони такі великі будуть? Гранат? Ні, не такі. Слышу, как? Ты в грязь и копаешь.
Для тих, хто схоче більше дізнатись про ці рослинки, залишу в описі посилання та координати Дмитра, який доглядає та повністю вирощує цей садочок.